У центрі Японії через виверження вулкана зійшла лавина у горах. До снігової паски потрапили семеро військовослужбовців, які там тренувалися. Один із них загинув, решту доправили до лікарні. Ще 11 місцевих удержали травми, коли вулкан заходився викидати каміння у повітря. Ну, крім того, на схилах на момент виверження застрягли 80 туристів. Їх згодом евакуювали гелікоптерами. На ну, тим часом столицю Токіо накрило снігом. Подекуди випало аж до 23 сантиметрів опадів. У кучугурах застрягли десятки автівок. Паралізоване приміські залізничне сполучення закриті для руху автостради. Раптовому снігопаду радіють хіба що діти та собаки.